вечір. Ви дивитесь програму «Прайм-аналітика». Я її ведучий Іван Міглазов. Сьогодні зі мною у студії директор Київського центру політичних досліджень і конфліктології. Має бути політолог Михайло Погребинський, але ж він зараз запізнюється в заторі. Та політичний експерт Євген Філіндаш. Вітаю вас. Протягом цієї години говоримо про таке. Марафон на фудкорті з бургерами і фрешем Володимир Зеленський провів свою першу велику прес-конференцію. Землю продаватимуть іноземцям не одразу, спочатку українцям. У Києві завершився 17-й міжнародний фестиваль православного кіно «Покров». Вже 10-ту годину триває прес-марафон з президентом України. Володимир Зеленський спілкується з журналістами на території одного зі столичних фудкортів. За бургерами та колою говорить про все – від Криму і Донбасу до Коломойського та екології. На прес-конференцію акредитовано понад 300 журналістів. За ці години вже пролунало чимало заяв. Спробуємо проаналізувати усе із нашими гостями. І, по-перше, як ви оцінюєте сам формат захід та атмосферу, скажіть, будь ласка, Євген. Формат необычный, но, в принципе, укладывается вполне в образ, который создавала команда Зеленского. И поэтому он логичный, да, для президента Зеленского, для «Слуги народа», для избирателей, на которые они ориентированы. Тут я бы больше обратил внимание не на форму, а на суть. Суть уже самое главное, наверное, в этой пресс-конференции, что она состоялась. Потому что, по сути, это первая пресс-конференция президента Зеленского с момента его избрания, да и даже, наверное, вообще с момента выдвижения Владимира Зеленского кандидатом в президенты. Полноценная пресс-конференция, где многие журналисты могут задать вопросы, получить ответы напрямую, а не с помощью там каких-то интервью, клипов, роликов или еще чего-то подобного. Поэтому думаю, что это очень положительный момент, что Зеленский пошел на такую пресс-конференцию и отвечает, ну, насколько я понимаю, на любые вопросы, которые звучат в эфире. Ну, тобто він вже підготувався і показав, що він доволі такий відкритий для спілкування з журналістами. А скажіть, будь ласка, ви особисто дивилися? Фрагментами. Все 10 часов или сколько, конечно, ну, так, нет возможности. А скажіть, будь ласка, які питання, на вашу думку, заслуговують особливої уваги? Я думаю, основное внимание, конечно же, вопросы, которые связаны с установлением мира. И, собственно, Зеленский сам сегодня на пресс-конференции подтвердил это. То, что он вполне понимает, что его избрали прежде всего в надежде на установление мира. И что избиратели Зеленского в первую очередь ждут именно этого. И то, что Зеленский сам об этом прямо сказал на пресс-конференции, это позитивный момент. Это показывает, что он как минимум понимает, за что его избрали и почему. И что он действительно, если хочет сохранить популярность и поддержку большого количества избирателей, большого количества граждан Украины, он должен решить вот эту вот проблему, доставшуюся ему в наследство от предыдущей власти, и установить такие стабильный и настоящий мир. Другое дело, получится это или нет, и будет ли действительно реальные, будут ли реальные шаги у действующей власти направлены на то, чтобы был установлен мир. Это мы посмотрим. Но уже плюс, что есть понимание того, что эту проблему надо решать. Ну, дійсно, зараз від минулої влади залишилось дуже багато проблем, як це ви кажете, для президента Зеленського. І далі ми в цієї програмі зараз обговоримо, ну, скажімо, найбільш важливі, на нашу думку, так, основні тези. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до нашої розмови у прямому ефірі. Телефон ви бачите на екрані. Дзвінки безкоштовні. Під час марафону президент визнав непросте становище, в якому опинився через підписану в Мінську згоду на реалізацію так званої формули Штайнмайєра. Протести під гаслом «Ні капітуляції» протягом тижня збиралися у різних містах країни. Найчисельніший прийшов у Києві 6 жовтня за участю 5-го президента України Петра Порошенко. Підписали люди, людини, яка зараз ходить і каже «Ай-яй-яй».
що я, знаєте, як Ван Дам в такому конкретному шпагаті знаходжусь. Було б три ноги, на три мене посадять. Тому я роблю те, що можу в цих рамках. І виходжу з них, як можу. Да, відвожу там, де можу забезпечити безпекову ситуацію. І все. А коли мені скажуть, що далі, будь ласка, Володя Зеленський, далі по Мінську йди, я от той час прийду до вас і скажу, а зараз, шановне суспільство, давайте сядемо всі разом на цей шпагат і разом будемо відповідати за кожне життя, яке ми зараз втрачаємо, чи можемо потім втратити. Пане Євген, ну скажіть, будь ласка, вашу думку, що стосується формули Штайнмайєра. Все ж таки більшість експертів кажуть про те, що це маленький крок, і не треба робити дуже такі поспішні виводи, як це кажуть. Да, це небольшой шаг, но это все-таки шаг, это движение к миру, и без этого шага дальнейшие шаги невозможны. Потому что это формула в исполнении Минских соглашений, которая определяет конкретно реализацию части из этих соглашений, как это должно происходить, в какой последовательности и так далее. Поэтому все те, кто сейчас кричат, митингуют и так далее против формулы Штайнмайера, это люди, которые реально не хотят мира. То есть это надо однозначно понимать, и мы видим, что как раз протестуют против подписания формулы Штайнмайера очень незначительная часть общества, но очень шумная, агрессивная и имеющая свои СМИ и доступ к СМИ. Поэтому получается у них достаточно громко это все делать. Хотя, кто, давайте разберем, это делает? Это Порошенко делает со своей компанией, да, и националисты. В общей сложности Порошенко и националисты набрали на последних парламентских выборах что-то около там 10, по-моему, процентов, или там чуть больше. То есть вот реальный уровень поддержки вот этой вот партии войны. А не здається вам, що, наприклад, ті самі люди, які зараз беруть в цьому участь, скажімо так, праворадикальні навіть, які налаштовані, все ж таки вони, мабуть, за мир, але ж це політична складова. Там, де ми вже бачимо, що ті самі якісь угруповані, які підпорядковуються безпосередньо, ну, про це кажуть експерти Арсену Авакову і, як ви тільки що назвали, Петру Порошенку. Тобто складова частина політична і є саме головне. Цьому причину. Ну, это понятно, что они раскручивают политически, да, из своих политических соображений выступают против этой формулы и так далее. Но если они за мир, то тогда встречный вопрос, а как они этот мир видят? Потому что, если кто забыл, во-первых, напомню, что именно Порошенко подписывал Минские соглашения, и формула Штайнмайера была согласована... Ну, бить, что он постоянно сказал, что требует имплементация формулы Штайнмайера. Да, совершенно верно. Хотя пытается он сейчас от этого откреститься, но уже даже сам Штайнмайер, собственно, да, действующий президент Германии, прямо обвинил его во лжи Порошенко. Да? Поэтому странно подписать эту формулу, будучи президентом, а теперь демонстрировать, что это какая-то там зрада, и бешено выступать против этого. Да? То есть мы понимаем, что тут абсолютно фальш и неискренность со стороны идет Порошенко. Что же касается остальных националистов, то механизм какой предлагается установление мира? Какая альтернатива есть с Минским соглашением? Никто вот со стороны условной партии войны, хотя они вроде как и на словах все говорят, что мы за мир, да, хотя в 2014 году отнюдь не выступали тогда за мир, да, потому что тогда был угар милитаристский, такая истерия, и многие думали, что мы сейчас вот это вот военным путем все тут быстро всех зачистим и так далее. И за мир, про мир начали говорить только после котлов, после провалов, после огромных потерь на фронте и так далее. Но на словах за мир говорят. Но реально никакого пути к достижению этого мира, никакой... Никто ничего не пропонует.
планує. Нікакого плану вони не пропонують. Тобто вони критикують Мінські соглашення і будь-які конкретні шаги по їх виконанню, але нічого не пропонують взамін реального. А скажіть, будь ласка, а саме які політичні, ви бачите в цьому, що стосується Петра Порошенка, наприклад, Арсена Авакова, які їх цілі в політичному аспекті? Ну, у Порошенка і Авакова, я думаю, не совпадають цілі, тому що зараз Аваков – представник діючої влади, к сожалению, він перейшов… Але ж він перейшов... також, скажімо так, його якісь там… Конечно. Силовики беруть да, в цьому есть. Участь, і вони навіть один з одним, скажімо так, конкурують. Конечно, в чому-то є совпадення по цілям, в чому-то ні. За що вони конкурують, як ви вважаєте? Аваков тісно зв'язаний з рядом націоналістичних групіровок, покровительствует їм, да, по мнению многих, скажімо так. І він... Вот тем, что не предпринимает никаких жестких действий, да, по отношению к тем, кто прорывал вчера блокпосты и так далее, он показывает свою значимость, свою роль в новой власти, показывает, что все ключевые решения должны с ним согласовываться, потому что в его руках значительный силовой ресурс. То есть он играет в эту игру для того, чтобы сохранить и дальше свой пост и для того, чтобы ну, дальше влиять на ситуацию и не только в сфере, в узкой сфере МВД, а вообще в масштабах страны, показывая новой власти, что без него она обойтись не может, демонстрируя таким образом. А у Порошенко цели другие, естественно, да, он не входит в новую власть, но у него цель... разогревать дальше националистические настроения в стране и демонстрировать, что он, как лидер оппозиции, правой, да, промайданной, так сказать, оппозиции, евромайданной оппозиции, что он настоящий, так сказать, патриот, вот, что он против капитуляции и все такое прочее, играть вот на настроениях той части общества, которая поддерживает, по сути, войну, так или иначе. Для чего это ему треба? Для того, чтобы не терять политический свой вес, для того, чтобы набрать среди этих избирателей баллов дополнительных, да, электоральных, и для того, чтобы его не трогала власть, потому что там мы все понимаем, что у Порошенко, ну, есть его за что. Привлекать к уголовным делам, есть за что судить, и он будет пытаться подать возможные какие-то уголовные дела и суды против себя, как якобы политические репрессии против него за то, что он вот демонстрирует такую свою политическую позицию. То есть он представит... С его боку, это захист, скажем так. Да, это защита и попытка возможного реванша. В случае, если нынешняя власть будет демонстрировать, прямо скажем, бесхребетность и мягкотелость, которую она зачастую сейчас демонстрирует, то у Порошенко появятся шансы на каком-то этапе поучаствовать в реванше против этой власти. Ну, дай Боже, я вам скажу, что зараз народ Украины не поддерживает эти акции, и саме тому ми так бачимо, що вони тільки, знаєте, ну, більше розголосу, але ж насправді не мають успіху для свого подальшого розвитку. Тобто, все ж таки, народ України, він обирає мир, як це кажуть. Це головне. До нас приєднався Михайло Погребинський. Добрий вечір, вітаю вас. Ми зараз обговорюємо тематику підписання формули Штайнмайєра. То, що було зараз на прес-конференції пана президента Зеленського. І спочатку хотілося б почути все ж таки ваше враження від такого, від такої першої, скажімо так, прес-конференції великого марафону від пана президента. Я не мав змоги дивитися величезний марафон, але частину дивився, і мені було цікаво, але виключно з точки зору вивчення психології нинішнього президента України. Стосовно змісту того, що він сказав, я жодної змістовної відповіді від нього не почув. Конкретики ви маєте на увазі? А? Конкретики. Конкретики, змістовності, все
за все гарне, проти всього поганого, що я такий добрий, я чутливий, я поважаю ветеранів. Ну, але все ж таки певні висновки можна зробити стосовно тієї теми, про яку ви зараз згадали. Мені здалося, що він справді налаштований на пошук мирного врегулювання конфлікту, що він хоче розведення. І перше, хоче, але не може вирішити для себе, чи може він застосувати силу проти тих людей, які заважають це зробити. Він навіть щось таке сказав, що ми типа не будемо використовувати, а з іншого, там 20 разів його про це питали, а з іншого боку він сказав, що ну, вони ж порушують закон, вони не військові, вони Як завжди кажуть, якщо, наприклад, якщо не знаєте, що робити, то робіть по закону, грубо кажучи. Точно. Він щось подібне хоче сказати, що коли вони порушують закон, то треба якось цим, ну як, якось. І вони порушують силоміць закон і не дають можливості головнокомандуючому реалізувати ту мету, яку він поставив. Значить, це перша річ, важливий висновок. Другий полягає в тому, що Зеленський не розраховує на виконання Мінських угод повністю. Я думаю, що він про це, власне, говорить. Він каже, що я хочу, щоб був нормандський формат. Але мені так здалося, що на нормандському форматі він хоче поставити питання про те, що він не може виконати Мінські угоди тому в сенсі, як вони точно прописані. Давайте, пане Погребінський, я думаю, що зараз далі в програмі ми саме до цього питання і повернемось. Від розведення сил і засобів на сході України залежить перспектива проведення зустрічі в нормандському форматі. Тільки після розведення сил у Петровському та Золотому буде визначена дата зустрічі четвірки. Втім, напередодні у Золоте прорвалися активісти Нацкорпусу та ветерани УДО. І вони фактично готові зірвати розведення сил. А якщо війська відійдуть, готові самі зайняти позиції Збройних сил України. Зеленський сказав, що буде домовлятися з ветеранами. Якщо там є ветерани, я поважаю їх. Але якщо вони там приїхали і вони озброєні, це неправильно? Ну, як ви гадаєте, це неправильно, що вони не є зараз військовими, але вони озброєні? Був збір. Добровольчий збір. Прийшли люди. Прийшло 500 людей. Я вже про це говорив. 498 показали на цих двох людей. І сказали, вони ходять кожного дня і кажуть, завтра Зеленський вас здасть, це домовленість. Завтра ми відійдемо, завтра вас захватять, вас розстріляють. А деяких будуть виселяти з домівок, з хати і переїжджати. Ви будете завтра кидатись. Там люди. Місцеві люди це розказали. А навіщо це робили ці люди, які ходили і це говорили? Навіщо? Комунікація потрібна була бути. Ми повинні бути однією країною. Тому з ветеранами, яких поважає кожен українець, ми будемо говорити. Ви бачите, що зараз президент Зеленський, він хоче домовлятися з ветеранами. Він каже, що треба з ними обговорювати ці питання. Він каже, що вони ветерани, ми їх всі поважаємо, тому вони можуть порушувати закон. Я головнокомандуючий, але реалізувати те, що я накомандував, я не можу. Спочатку треба їх переконати, щоб вони там пішли. Ну, по-перше, ці люди, їх не можна переконати. Не хочеться говорити якісь жорсткі слова. Є зовсім інші методи, так би мовити. Я навіть не кажу про силові. Я думаю, що будь на місці Зеленського інша людина з іншим характером, вона б використала, звичайно, посилаючись на те, що за його спиною стоїть 73% українських виборців, він би використав силу. Але я особисто розумію, що в нього є проблеми. Є проблеми психологічні. Не може він брати на себе відповідальність за силову
Є інший шлях. Запропонуй людям, які підтримують ідею миру, ну, скажімо, не в Києві, а в Харкові. І збери там 100 тисяч народу. В Харкові це можна зробити? Я переконаний, що можна. Треба попрацювати. Скажу, що на Західній Україні також само дуже багато людей, які за мир, до речі. Де завгодно. Я багато людей. На Західній Україні я переконаний, що є дуже багато людей, тому що там багато людей просто потерпали від цієї війни. Але там буде складніше і так далі. Там є рішення обласних рад проти капітуляції і так далі. А в Харкові, я думаю, що немає особливих проблем. І тоді, коли суспільство побачить, що є, тут я прийшло 10 тисяч, а там прийшло 100 тисяч, це само собою змінить атмосферу щодо цього питання. І тоді дуже важко буде людям, які там приїхали, сказати, що це капітулят, ми хочемо миру. І за моєю спиною стоять люди, які хочуть миру, а їх навіть більше, ніж 73%. Пане Михайло, ну ви знаєте, зараз ми вже казали з Євгеном, що насправді сам народ України, вони не підтримують от такі акції протесту. І ми всі бачимо, що взагалі є політичні персони, як Петро Олексійович Порошенко, колишній президент, які використовують саме ветеранів АТО для своїх цілей. Зараз ви мене пробачите, але ж ви кажете, а давайте тоді ми будемо використовувати, наприклад, там народ Харкова. Чи не буде це так, розумієте, що ну, якась дурня, як на мій погляд. Тобто, якщо вони зібрали 10 тисяч, ми зберемо там 100 тисяч. Я вам скажу, навіщо це робити? Ви, ну, звичайно, якщо б я кажу, що на місці Зеленського була інша людина з іншим характером, я це кажу. Вона б зробила інституції. Він повинен зробити по закону. Він повинен зробити по закону, але не може. Що не він не хоче. Вдаватися до силового тиску. Окей. Не дай Боже, там хтось буде вбитий і так далі, ну, буде відповідні герої. А? Вчора ж був вже інцидент вже з Нацполіцією. Так, так. Тому я пропоную ідею без тиску, але демонстрації того, що є суспільна думка. Я не вбачаю тут якоїсь там розколу суспільства, тому що суспільство 80% точно підтримує ідеї миру, а не треба ніяких партійних там гасел. Має бути лише одна мета – мир, закінчення протистояння, а далі побачимо. Ну, знаєте, от зараз пан Зеленський каже про те, що ось, наприклад, люди прийдуть, вони ветерани УДО, вони поважні люди. Але що робить місцевим саме жителям, коли озброєні люди прийдуть, і як дуже багато ветеранів кажуть, що вони звернуться до місцевих жителів за допомогою, там, щоб десь їм треба жити і так далі. А хоча ми всі знаємо про всі ці дуже великі проблеми, які були на лінії розмежування. Як захистити саме мирних жителів, які, ну, 100% не хочуть будь-яких озброєних людей? Почнемо з того, що одна із головних проблем, на мій погляд, яка за останні 5 з лишнім років в Україні наглядно демонстрируется, это что у нас поделили граждан Украины на тех, кому можно все или почти все, и на всех остальных. Так вот, в категорию тех, кому можно все или почти все, ну, помимо там верхушки, олигархов и так далее, с их возможностями, еще и попала определенная категория, которую принято называть активистами, да, а теперь еще и ветеранами называют часть из них там и так далее, да? Которые, ну, зачастую творят, что хотят, нарушая закон демонстративно, да, используя силу, угрозы там и все остальное, и говорят, ну вот мы же должны считаться с их мнением, это же там активисты или еще там кто-то. А если это попробует сделать кто-то другой из обычных граждан Украины, то сразу же вся репрессивная машина включается, да, против других людей, ну, с другими взглядами. Свободные реформы. Да, так вот, ну это не только, тут глубже, не только дело в реформе МВД, а в самой психологии вот это вот, когда определенная часть, небольшая, но очень агрессивная и наглая часть общества заявляет, что мы есть
есть украинский народ, мы есть Украина, то, что мы говорим, это и является национальными интересами и так далее. И заставляет остальную часть, большую часть страны плясать под их дудку. Так вот, ну что это у нас? У нас где? Действительно, в законодательстве есть, что у нас есть один закон для каких-то активистов, каких-то там типа ветеранов или еще кого-то, а другой закон для всех остальных? Ні, ви мені вибачте, але ж справа в тому, що колишній генеральний прокурор Луценко, він вважав, навіть сам про це казав, що це пом'якшувальна обставина, якщо людина брала участь в бойових діях, а потім скоїла якісь злочини. Розумієте, ну, якщо це на всю країну покажуть, тому... Про юридичну грамотність предыдущого генпрокурора ми умолчим, да, це общеізвестний факт, що це був за прокурор. Так, от що робити зараз жителям, коли зараз прийдуть знову збройні сили, які взагалі, ну, скажімо так, вони не підпорядковуються ні президенту, ні ВСУ. Вони взагалі поза законом. Що з ними зробити? Вони діють поза законом, абсолютно. І тому очевидно, що... Надо власть употребить? Ну как иначе? Ну это же понятно. Вот если бы против меня сидел не Евгений, а один из лидеров вот этого протеста или тех людей, которые туда пришли и рассказывают, что мы тут будем стоять и так далее, я бы просто спросил его, вот не капитуляции, окей, я також проти капитуляции, але що за що ви? Вони кажуть, треба перемогти. Я кажу, ну, слушайте, кого перемогти? Кого ви хочете перемогти? Там українські громадяни. Кого ви хочете перемогти? Росію. Закінчується розмова. Тому що людина, який говорить, що от не віддає себе навіть елементарного отчету в тому, в нереальності, невозможності реалізації цієї цілі. Ну, невозможно. Зачем ти це робиш? К чому це все може привести? Поэтому мне как бы понятно, что мы с Женей тут однодумцы, у нас нечего спорить. Но я всегда хочу, я всегда говорю, хорошо, ну спросите у этих ребят, вы за что? Что вы хотите? Можно ли реализовать вашу цель? Вот я, как я понимаю цель Зеленского? Мне кажется, его цель такая, собраться в нормандском формате. Значит, и там сказать, что, ну вы же видите... Ну, не получается у меня, так сказать, выполнить Минские соглашения. Какая амнистия, какой там этот вот, значит, особый статус. Ну, вы видите, тут поднимется вся страна. Давайте как бы поменяем-то. Не так будет, ну, не совсем особый, будет не совсем амнистия. На что другая сторона скажет, что, ну, так не бывает. Есть согласованный документ, Минские соглашения, они подписаны, Совбез ООН как бы... Значит, я вибачаюсь, але інша сторона, це ви маєте на увазі і Франція, Германія, Німеччина, і Росія. Франція, Германія просто їх підтримує. Інша сторона все ж таки це там Донбас і Москва. Я скажу, що цього не буває. Франція і Германія вже заявили свою, більше того, ну, представитель НАТО заявив свою позицію. Навіть представник НАТО, так. Він підтримує форму Штайнмайєра. Значит, что ему, какая у него цель? У него цель такая, показать, что я не могу. Эта история заканчивается. Он намекает даже напрямую на это, что вот это как бы план Б. Значит, это не получается, мы не можем выполнить Минские соглашения. Значит, они закончились вместе с нормандским форматом. Но разведение войск мы сделаем. Значит, прекратятся обстрелы. Ну и слава богу, хоть это, да, обстрелы прекратятся, и мы потеряем Донбасс. Вот просто потеряем, и людей, наших людей, которые там живут, и многие из которых, я не знаю, какой процент, но когда я там как бы слушаю представителей, ну вот официальных представителей, значит, непризнанных республик, что там все как бы за Россию, и все, я им не верю. Я думаю, что там есть какое-то количество людей, которые хоть не против были бы вернуться в Украину на каких-то человеческих условиях. Ну, там амнистия, значит, и прочее, прочее. И мы их потеряем. Вот тот план, который сейчас пытается реализовать из-за своего слабого характера, именно слабого характера, потому что если за твоей спиной стоит 73%, то у тебя колоссальная сила, ты главнокомандующий, ты так, можешь реализовать... Я з вами згоден, і ви знаєте, насправді, якщо
пан президент Зеленський думає, що він поїде на формат чотирьох, на нормандський формат, і там буде вирішувати якісь там питання. Ну, це взагалі такого не буде. Ви ж самі також самі розумієте. Тобто всі документи будуть вже готові, які треба тільки формально зустрітися, підписати, і на цьому все. Так що, якщо він або їде, виконуються вимоги зараз по формулі Штайнмайєра, або ні. Забавно вообще наблюдать за тем, как он пытается как бы слинять с темы. Он говорит, вот формула Штайнмайера, мы согласились, я согласился, он сейчас вот даже говорил там с Ангелой Меркель, тоже все, говорит, да, все будем выполнять. Там написано, особый статус должен как бы вступить в действие во временном порядке в день выборов, а потом, значит, после чего-то на постоянной основе. Ну и он говорит, но там же не написано, какой это особый статус. Потому что нигде в Минских соглашениях, как закон, нигде он не фигурирует. А просто есть комплекс мер, где написано смысл этого особого статуса. И это то, под чем подписались в том числе Совбез ООН. И он начинает рассказывать, мы сделаем другой закон об особом статусе. Другой. Ну, какой другой? Здесь же другой закон, значит, ничего не будет. Ну, вы знаете, мабуть, зараз більшості партії «Слуг народу», їм, ми самі всі бачимо, як дуже швидко заносяться законопроекти в Верховну Раду, навіть не розглядаються в положений термін. Тому я думаю, що дуже просто зробити якийсь ще закон, або два, або десять, ну, можна, але ж взагалі від цього нічого не зміниться, і ставлення країн ЄС ми вже всі бачимо. Так? Тобто до України якось воно похолодшило ставлення. Так, звісно, це очевидно. Заради обміну полоненими Зеленський готовий на прямі переговори з Путіним. За словами президента, Україна готова до чергового обміну полоненими і очікує вирішення цього питання на зустрічі в рамках нормандського формату. У разі ж, якщо зустріч нормандської четвірки буде відкладатися, за словами Зеленського, він буде шукати інший формат для вирішення питання обміну. Зокрема, Мінськ і прямі переговори з президентом Росії Володимиром Путіним. Чому я поспішаю із нормандським форматом? Тому що для мене одна з великих там досягнень для нашої країни – це вирішення цього питання повернення людей. Там великий список людей, і у нас дуже багато їх людей. Це правда є. Тому ці списки вже підготовлені нашою стороною. Ми готові. Частина цих списків, частина цих трьох третіх проєктів, я вам сказав, вже обговорено навіть в мінському форматі. Теж обговорено. Але рішення, я думаю, що рішення буде на зустрічі в нормандському форматі. Якщо, хочу вам сказати від себе, якщо нормандський формат буде відкладуватися через те, що ми знаємо, буде розведення у нас, а в Золотому будуть продовжуватися постріли, то тоді ми будемо рухатись, знаходити інший формат, як повернути наших людей. Інші формати це є? Ну, один з них – це Мінськ. А є ще один, який спрацював. Це прямі перемовини мої з президентом Російської Федерації. Я з приводу повернення наших людей і обміну, я готов на прямі ці перемовини. Крім того, на зустрічі в нормандському форматі, за словами президента, розглядатиметься питання ведення миротворчого контингенту в окремі райони Донецької та Луганської областей. Та додав, що загалом незадоволений мінськими домовленостями і намагатиметься змінити угоду під час зустрічі нормандської четвірки. Пане Євген, ми тільки що перед цим казали, що обговорення на зустрічі нормандської четвірки, воно неможливо. Ну, взагалі, це передбачають окремі протоколи. Що ви взагалі думаєте цього приводу? Як зараз сам президент Зеленський, для чого він це каже? Очевидно, тому що у Зеленського нет до конца чіткого видіння, як далі діяти. И мы видим, что та же партия «Слуга народа», окружение Зеленского – это же очень неоднородная, на самом деле, структура.
Там есть и во фракции Верховной Рады, и вообще среди представителей. Люди, ну, зачастую там с практически диаметрально противоположными взглядами на многие вещи, в том числе и на пути достижения мира или нет. Там и в нынешней власти, в новой власти есть как те люди, которые, ну, являются, по сути, наследством от предыдущей власти, да, Аваков, Маркарова, да, люди другие, которые голосовали за Порошенко на выборах и заявляют, как тот же там Гончарук, например, премьер-министр, что все делалось правильно, только надо быстрее, мы будем делать еще быстрее. То есть это, ну, ясно, что это люди, которые по сути продолжают политику Порошенко и с ней согласны в общем и целом, политику Евромайдана власти. А есть те, кто реально хочет изменить ситуацию, и кто хочет поменять подходы и политику, и внутреннюю, и внешнюю. И там неоднородность, повторюсь, в этой команде. Поэтому, может быть, этим вызвано, может быть, еще малым опытом, понятно, политическим у президента Зеленского. И, может быть, и тем, что во внешней политике делается, да, сейчас вокруг Украины, потому что то, как относился Запад к руководству Украины там 5 лет назад, 4 года назад, и как сейчас тоже, вот то, что, о чем мы говорили, это большая разница. Наверное, все это вместе, в комплексе, приводит к тому, что нет у нынешней власти четкого понимания, вообще, что делать с достижением мира, как его достигать, выполнять Минск, не выполнять, если не выполнять, то что взамен, что вообще делать. И мы видим, что вот по этим полумерам, полушагам, вроде как и туда, в то же время и назад, и вот по вот этим таким неуверенным метаниям в разные стороны, мы видим, что четкого плана и единой стратегии у нынешней власти пока что нет. Будем надеяться, что пока. Ну, саме тому пан Зеленський каже про те, що він ще буде, чи буде намагатися обговорювати при зустрічі в громадському форматі. А що стосується миротворчого контингенту, наприклад, пан Лукашенко вже запропонував, скажімо так, свої послуги, якщо це можна так сказати. Чи готовий зараз влада до миротворчого контингенту? І в якому разі це можливо, щоб сталося? Ну, моя точка зору така, що миротворческий контингент мог оказаться, и сейчас, может быть, тоже неплохим решением для гарантии, как бы, разведения сил и средств. Ну вот, поскольку ситуация вот такая, какая она есть, когда есть неконтролируемые группы, их много, они с оружием и так далее, то неплохо было бы, чтобы на линии противостояния стояли какие-то нейтральные силы, которые бы, я допускаю, что с двух сторон есть вот такие плохо контролируемые. Вот эти нейтральные силы, пусть это будет, не знаю, белорусы, кто угодно, которые бы контролировали, не допускали бы, как бы, обстрелов и так далее. Но если можно развести, то там нужно вот этой, как бы, нейтральной зоне, нужно, чтобы что-то, кто-то поддерживал, как бы, порядок. Может быть, вариант такой. Но представить себе, как говорит Зеленский, что вообще-то хорошо бы на границу Украины с Россией поставить миротворцев, может быть, белорусских или каких угодно. Просто, может, и хорошо, но просто нереально. То есть ясно, что позиция по этому поводу есть ответ. Это нереально, невозможно до тех пор, пока не будет пройден весь путь по реинтеграции Донбасса на условиях автономии, ну или особого статуса. Если это произойдет, как в Минских соглашениях прописано, как последний этап, это передача полной границы. Начало передачи происходит в момент после того, как признаны выборы, результаты выборов. Но это процесс длительный, все, и заканчивается он полной передачей тогда, когда особый статус становится частью Конституции Украины. Ну, зачем Конституции? Для того, чтобы его сложно было поменять, это понятно. Хотя при нынешней ситуации у Зеленского есть и конституционное большинство тоже. Но как бы вчера было, а вот непонятно, будет ли оно там завтра-послезавтра, поскольку действительно есть разные
силы внутри этой команды, разношерстной команды. Я бы добавил к тому, что говорил Евгений, кроме тех двух как бы, сил, о которых он говорил, которые и в отношении темы войны и мира тоже занимают разную позицию, действительно, да? Там есть еще третья сила, и, может быть, еще и четвертая. Это сила, связанная с Коломойским, который вообще, мне кажется, не мотивируется там ситуацией, значит, как для национального интереса выгодно тот или тот, а сколько мотивируется тем, где и как он может реализовать свои частные интересы, інтереси свого собственного бізнесу, своїх активів, свого приватбанку. Це зрозуміло, він олігарх, він бізнесмен, і зрозуміло, що його цікавлять власні інтереси. Це важливо, що він має великий ресурс в цьому. Мало того, що там його чоловік є главою адміністрації президента, а тепер офісу президента. И есть еще целый ряд людей в исполнительной власти, и даже на местах, которые становятся, там получают должности. То есть вы имеете на увазі, что все эти пропозиции, про которые сейчас скажет пан президент, все-таки обговорюются безпосередньо, например, и с Коломойським? Я думаю, что, может быть, не все, но часть из них обсуждается. И, ну, мы просто видим, что иногда он просто повторяет то, что раньше сказал Зеленский. Зеленский же... Видите, вот я как раз сегодня разговаривал с одним человеком, близким к Ринату Ахметову, и он говорил, что ну, Ринат же Ахметов много сделал для того, чтобы Янукович стал президентом. Ну, может быть, даже больше всех, да? Разных, как бы. Но он себя вел, как бы, он себя дистанцировал после победы. Свои вопросы он решал, но так, чтобы устраивать там, как демонстрирует сейчас Коломойский, что там у него в очереди стоит очередь людей, которые как бы, значит, надеются, что он их устроит и туда, и сюда. А с Ахметовым такого, конечно, не было. Он дистанцировался и сказал, я не влияю. Вот я там свои вопросы решаю, но не влияю, никого не назначаю ни на какие должности. Похоже, что это так и было, действительно. А Коломойский, я даже допускаю, что то, что ему удается сейчас реализовать в своих частных интересах, это не потому, что Зеленский или Богдан позвонил куда-то и решил, а потому что он очень публичный, рассказывает на пресс-конференции, какой он большой, влиятельный и так далее, и эти люди, к которым он обращается, думают, а черт, кто знает, там... Зеленский, как бы, черт, не буду связываться, там, Авака вроде тоже друг его и так далее. И он решает свои вопросы. Так что а это... Что стосується Приватбанку? Как вы вважаете? Зараз они полюбовно мирно ці питання вирішать? Это же ясно, что это скандал. Но если бы... Если суд... Хотя там намеки всякие, я не влияю на суд, то все... Так. Но если суд примет решение и вернет как бы Приватбанк, значит, этой команде... Коломойского, ну, слушайте, это такой скандал, что там уже мало не покажется. Я думаю, что и МВФ, и Соединенные Штаты, они это как бы так просто... Поэтому я не верю, что МВФ это... МВФ уже, до речи, за своего боку, уже высловил свои негатив. Ну, как-то нет. Ну, слушайте, как он говорит, это все равно выглядит, конечно... Он же не сказал, что, слушайте, Приватбанк вопрос решенный. Это национализированная... Банк, он хорошо работает, у нас нет никаких у государства, нет проблем с ним, никакого пути назад быть не может. И мог бы так сказать, успокоить МВФ, успокоить американцев и так далее, у него же много заинтересованности есть. Але ж цього ми можемо зробити висновки, що все ж таки вони зв'язані якось з паном Коломойським. Ну, конечно, а он этого не сказал, он сказал... Я дистанцируюсь, я всегда буду на стороне значит, интересов государства. Что это значит? Что, как, что, у тебя есть точка зрения? Ладно. Значит, ну, давайте повернемся все-таки до Донбасу и еще до питання Криму. Пан Зеленський, знову ж таки, він каже, що в нормандському форматі він буде піднімати питання також і повернення Криму. На що дуже швидко відреагували в МЗС Російської Федерації. Як ви вважаєте, знову ж таки, це такі, знаєте, давайте ми зараз почуємо пана президента. Я не готовий втрачати людей. Я завжди казав, якщо ми говоримо про людей і про території, перший пріоритет – люди, другий пріоритет – територія. Ось і все. Я хочу спробувати
завдяки Мінську і нормандському формату, знайти кров. Я хочу це спробувати. Я не хочу наших людей лякати. Ви почули пана президента. Скажіть, будь ласка, ну знову він каже, що він хоче спробувати. Він все ж таки натякає на те, що його питання це дуже турбує. Ну, в принципі, можливо, не тільки самого президента, а і всіх українців. Все ж таки, це якийсь такий маневр, знову ж таки, щоб затягнути питання нормандського формату. Чи все ж таки пан президент думає, що зможе вирішити це питання? Яким чином, ну, взагалі, так і він не сказав. По Крыму я бы вообще на месте нынешней власти начал бы с того, что привлек к суду тех людей, при власти которых был потерян Крым, была начата война на Донбассе и все остальное. Потому что напомню, что когда Евромайдан победил и пришла вот эта вот вся гоп-компания, да, которая 5 лет правила страной, Крым-то был в составе Украины на тот момент. Именно тогда, когда они были в тот период при власти, они своими действиями во многом привели к тому, что оказался потерян Крым, а потом пошла история с Донбассом и так далее. И ну, тут это однозначно, на мой взгляд, преступление со стороны, одно из многочисленных преступлений предыдущей власти, которое надо расследовать, наказать виновных, дабы впредь неповадно было, да, что называется. Это первое. Ну, второй момент. Понятно, что тему Крыма сейчас не поднимает практически никто, да, в мире. Ни Франция, Германия, ни США, там, ну, все понимают ситуацию. Все понимают, что надо решать те проблемы, которые можно решить сейчас. Проблему, которую в принципе можно решить сейчас, это вопрос с Донбассом, установление там мира и возвращение, ну, мы бачимо, що зараз навіть состав Украины. Роз'єднання, розведення військ, ми не можемо вирішити цю проблему. Ну, я говорю, в принципе, можно решить, да, так. Если бы была воля, действительно воля у власти это решить, и ну, были бы предприняты ряд шагов по закону, да, или в дополнение к этому, то, о котором говорил Михаил Борисович, да, по поводу там мобилизации той общественности, которая за мир, которая значительно больше, чем те, кто против мира. Да? Ну, в общем, разные тут, возможно, варианты, но вопрос, что это в том, что ну, это можно сделать сейчас, это реально, есть согласие основных геополитических игроков в мире на возвращение Донбасса, на установление мира, да, есть примерные условия, на которых это возможно, то есть это можно сейчас решить. А проблему Крыма сейчас, ну, наверное, вот на данный момент, в данной ситуации, ну, наверное, решить нельзя. Поэтому надо решать то, что можно решить, а потом уже переходить к следующим каким-то этапам, к вопросу Крыма. Для чего он про это говорит? То есть для того, чтобы... Вибачте, я просто... Евгений абсолютно правый. Ну, это правильно. Правильная точка зрения. Но тут я став бы на бік Зеленського в тому сенсі, що він не може так сказати. Ну, просто не може казати про питання Криму. Ситуація така, що ми не дожили до моменту, коли можна вже так буде сказати. Треба пройти через певні там кроки, і тоді буде зрозуміло, що може так сказати. Якщо він так зараз скаже, що я не хочу про це говорити, що це не на часі і так далі, це буде виглядати, ну, неправильно. Не можете такого позволить. Поэтому тут я, пожалуйста, это как бы так сказать, обязательная программа. Да? Значит, вот это обязательная программа. Надо так говорить, и от этого ничего не поменяется. Это все понимают, конечно. Но говорить так надо. А что касается Донбасса, это я считаю, что вот сейчас происходит вот такой критически важный момент в истории Украины. Ну, это выпробование самое для президента. Да. Это испытание для президента и вообще для элиты, для тех, кто пришел к власти и так далее. Значит, у нас большинство людей хотело бы, чтобы Донбасс вернулся. На разных условиях, все такое. Но роль как бы правящей элиты или правящей команды заключается в том, чтобы выбрать реальный вариант возврата и вернуть. С надеждой, что если это не очень хорошо, сейчас не очень нравится, но это возможно, значит, надо это сделать. А со временем продумать о том, как,
как бы микшировать самые негативные элементы, ну, например, связанные с тем же, может, кто-то еще захочет, там Закарпатье тоже захочет особые стады и так далее. Я-то считаю, что так не будет, но чтобы избежать этого, надо работать. Поэтому будет сейчас ответственность такая. Вот вы пойдете по пути, который закончится тем, что мы потеряем Донбасс. Вот эта вот слабость, вот эта нерешительность, она как раз и будет критическим моментом потери нашей территории. Вот эти все слова «я не верну», что вернешь? Ты вернешь, ты этих ребят уведи там оттуда. И тогда кто-то тебе поверит, что ты можешь вернуть территории людей. Значит, для этого нужна политическая воля, которая как бы мотивирует к действиям реальным, не разговорам, а реальным действиям. А то это вот 10 часов разговоров, это, ну, люди, я думаю, что это большая польза для психологов, которые будут изучать и писать психологический портрет. Вот почему нельзя было это делать? Вот в команде нет людей, которые бы объяснили Зеленскому и Богдану, кто там вот поддержал эту идею марафона, что это вы раскрываете психологический портрет лидера страны и даете возможность оппонентам, как бы он получается как бы раскрыт, места, конечно, видеть его как бы слабые места. Зачем вы это делаете? Проведите полтора часа пресс-конференцию, чтобы ответить. Вы что, вот круче, чем Путин, который там ведет 4 часа, а мы круче, будем там 10. Так, мы больше уже сравниваете. 5 років, уже такие. Да, ну это как-то, ну, детский липет какой-то. Вы же не понимаете, что он раскрылся 25 раз. Я не являюсь профессиональным психологом, но я мог бы написать уже довольно большую статью на тему о том, какие слабые места есть у психологии лидера нашей страны, который, кстати говоря, так себя повел, что это не похоже на лидерство. Это что-то другое. Он как бы готовится к этому лидеру. Он как бы кандидат президента, а не президент. Вот то, как он себя вел. Ну, але ж проблеми залишаються і саме з Донбасом, і багато інших проблем залишається. До речі, що стосується земельних питань, продавати землю іноземцям одразу не будуть, пообіцяв сьогодні президент. Втім, всі необхідні закони для відкриття ринку землі мають ухвалити вже до 2 грудня. Ми повинні зробити закон, де українець може розпоряджатися вільно своєю землею. Українець, громадянин України, він має бути власником. Він має мати льготи великі, фінансові, кредитні льготи, якщо він буде працювати на цій землі. Ще більше льготи має бути у того, хто зараз на цій землі працює, і він хоче її просто стати її власником. Він має, не знаю, мати як міжнародні відсотки кредитні. Ну, розумієте, да? Єдина проблема, ми не продаємо іноземцям, ні в коєму разі. Оце все повинно бути виписано в новому законі, чи в нової редакції. Ми маємо проблеми тільки з тими іноземцями зараз. Да, якийсь час ми повинні продавати землю тільки українцям, тільки. Другий період, саме фермери кажуть, і в інших країнах так було. Потім вже, коли наші вже купили, коли у нас кредитна ставка, коли до нас вже у нас льготи, тоді вже ви можете відкрити іншим іноземним компаніям, які будуть 100% працювати на цій землі. І наші українці там будуть працювати. Але це через декілька років. Це другий етап. Ну, знову ж, ми з вами почули взагалі ні о чому, що стосується ринку землі. І дуже болюче питання для всіх громадян України. Тому що, от це, я слышав, якраз це кусок я слышав. Когда он повторяет вот эти басни, которые рассказывает на эту тему премьер-министр, сравнивая там землю как товар, который должен быть на рынке. А вот Зеленский сравнивал как бы землю с таким товаром, как недвижимость. Вот недвижимость, вот вы хотите иметь право продать свою недвижимость? Ну, или там
как бы вам не разрешили бы его продавать, это же нехорошо. Ну, слушай, ну, это две очень большие разницы. Ну, кто-нибудь должен был объяснить, что если там уничтожен этот, эта недвижимость по какой-то причине, так никакой беды для страны нет. А если вы возьмете 1 000 000 гектаров, засадите рапсом, купят, да, и он будет уничтожен на десятилетия, как земля, то это катастрофа для страны. Это совсем... Значит, как и что... Он, кстати говоря, сказал временно, не будем продавать иностранцам. А я вам могу сказать с уверенностью, что как только откроется рынок земли, на завтра он будет продаваться иностранцам. Потому что что значит иностранцам? Он есть Петренко, якого хоче купити. Но ему как бы кто-то, Сорос или кто-то другой, даст денег, он купит. И будет нас реальным владельцем тот иностранец, а не этот Петренко, который получит свою небольшую долю и будет гулять на это, потом пропьет. Причем это законные все, скажем так, схемы. Ну, это все законно будет сделано, но это не... У нас зараз є дзвінок в студію, і, до речі, саме по цьому питанню ми болючому землі. Добрий вечір. Добрий вечір. Задайте, будь ласка, питання. Скажіть, будь ласка, що ви... Маєте на увазі. От в мене є земельний пай, і я хочу його продати. Для того, щоб купити якусь маленьку квартиру чи хату для сина. Тому що син не має де жити. От таке питання. Ось таке питання. У людини є земельний пай, і він думає, що саме стільки буде коштувати квартира за те, що він продасть. За ту ціну, яку він продасть пай. Чи треба його в чому-то переконувати? Ну, понятно, что люди, которые есть земельные паи, какая-то часть из них хочет хоть какую-то из них пользу получить, да, и готовы его продать. А весь вопрос в том, ну, это не единственный вопрос, конечно, но вопрос даже для собственника пая, который хочет продать и купить, вот как наш зритель, квартиру, например. По какой цене он сможет продать этот пай для начала? Потому что я очень сильно сомневаюсь, что у нас будет в результате создания рынка земли высокая цена, установлена на эти земельные паи, и что люди смогут на свой пай купить квартиру там не то что в Киеве, а вообще в сколько-нибудь, возможно, и крупном городе любом. Потому что открывает рынок земли не для того, чтобы обогатить собственников, вот, обычных жителей села, у которых там есть паи и так далее. Отнюдь не для этого открывают рынок земли, чтобы их обогатить. Открывают для того, чтобы за бесценок, да, скупить все эти земли, скопить в руках нескольких, там, скорее всего, будут собственников крупные, да, в том числе транснациональные корпорации и так далее. И все. А эти все люди останутся с какими-то копейками, потому что, ну, у них будет выбор или получить хоть какую-то копейку, да, или, ну, или оставаться с паями, которые они там, допустим, не готовы, не могут обрабатывать. И все. Будет как с промышленностью в 90-х годах, когда, помните, нам всем обещали, тоже рассказывали, как вот ваучеры, все получат ваучеры, все станут совладельцами заводов, и все начнут процветать, все станут акционерами, собственниками и так далее. Да? Ну и что, в лучшем случае потом обычные граждане, опять-таки, за абсолютно мизерные копейки эти ваучеры кому-то продали. Это в лучшем случае. А кто-то всех сконцентрировал в своих руках и за копейки стал собственниками огромных заводов. То же самое будет с землей. Громадяни України, вони повинні знати, що якщо зараз відкриється ринок землі, то по великому рахунку вони змушені будуть продавати, якщо вони дуже цього хочуть, за копійки. І нічого їм, як це кажуть, не світить, щоб вони купили собі навіть, ну, хоч що-небудь, навіть транспорт якийсь, автотранспорт. Я вам хочу ще сказати, що ця прес-конференція йшла
більше 8 годин президента Зеленського, і ми таким чином побили світовий рекорд з цього приводу. Пан Зеленський, так, ви розумієте, то у нас самий великий віник є, то у нас дуже великий каравай або шмат сала, і взагалі ми знову ж таки перемогли і війшли в світовий рекорд з приводу проведення прес-конференції. Більш ніж 8 годин. От про сало ви добре нагадали. Я просто згадав, що я вчора на Бессарабці купив сало і забув його куштувати. Зараз прийду і зроблю це. А тут я хотів би... Відсвяткую. Я просто хотів би додати. От людина, яка задала це питання. От якщо вона вважає, що вона може продати свій пай і буде достатньо грошей, щоб купити квартиру для сина, нормально, це класно. Ну, вона хоче чи так. Хочете? Ну, я просто хотів би зрозуміти. Якщо йдеться про такий пай, про таку землю, це означає, що є багато людей, які хотіли б його придбати, або хоча б взяти в оренду там на 20 років. Ну, спробуйте. Якщо це так, здайте в оренду, залишайтесь власником цієї землі, поставте умови, якщо дійсно вона така, яку всі хочуть, щоб для того, щоб була велика ціна, щоб купити квартиру, треба, щоб той товар, який ви хочете мати продати, щоб він був цікавий багатьом покупцям. Спрос, і тоді буде висока ціна за нього. А якщо ви зараз не можете, до вас не приходила черга, не стоїть черга серед людей, які хочуть взяти у вас в оренду, то тоді це, ну, просто, ну, можна марити і думати, що щось буде для тебе. Я навіть думаю, що... Зрозуміло, не будемо радити нашим пересічним громадянам України, щоб вони, якщо у них є якийсь шматочок землі, щоб вони хай краще залишаються, тому що всі там квартири, машини і будь-які інші речі, вони їх можна побудувати, але ж що стосується землі, ніколи вона більше її не стане. Зустріч президента з журналістами добігла кінця. Ми повернемось до обговорення найцікавіших заяв президента в наступній годині нашого ефіру. А за мить на зв'язку зі студією наш кореспондент Діна Бернацька. Вона зараз у столичному будинку кіно, де протягом тижня проходив 17-й міжнародний фестиваль православного кіно «Покров». Добрий вечір, Діно. Розкажи нам, хто сьогодні, нагороджували кого сьогодні, які зустрічі були визнані найкращими? Перший гран-при отримав документальний фільм «Де ти, Адам?» Олександра Запорощенко та Олександра Пліски. Ось ми можемо побачити, хоча ми не побачимо, тому що їх закрили глядачі, які просто їх вирішили привітати вживу. Також наш закарпатський режисер В'ячеслав Бігун отримав премію Андрія Бухендорфа за фільм «Маруся». Надзвичайно дуже приємно те, що наші українські режисери також приймають участь у номінаціях і здобувають перемогу. І також важливо знати те, що глядацькі симпатії отримав документальний фільм «А жінка в світ проходить для кохання» відомого режисера Степана Ярема, нашого українського безпосереднього режисера. Скажи, будь ласка, який настрій сьогодні у будинку кіно? Насправді, ви тут самі можете побачити, який тут настрій. Тут дуже по-домашньому, тому що тема 17-го кінофестивалю – це тема сім'ї, тема добробуту. Дуже все приємно. Ось ви бачите, як один одного вітають. Дуже-дуже-дуже класно, насправді. А яку картину покажуть глядачам сьогодні? Так, сьогодні на закритті 17-го кінофестивалю «Покров 2019» будуть показувати художній фільм «Дна вершини» режисера Яна Поляруши, Тамари Коцорі та Костянтина Кутуєва. Тому ми всі в очікуванні і в очікуванні хорошого завершення 17-го міжнародного кінофестивалю православного кіно. Дякую тобі, Діно. Приємного перегляду. Я дякую нашим гостям, а від глядачів чекаю дзвінків у наступній годині. За кілька хвилин разом з народними депутатами Григорієм Мамкою та Михайлом Волинцем поговоримо про реформу Національної поліції, оновлення прокуратури та випробуваний термін для Арсена Авакова. Не перемикайте.